Поздравляю участников. Давай приближимся к Господу. Твое забрано время. Осудите себе на помощь. Не можете хотіти рішення, що можете. Це не закон. Не вона, як може. Прощайте, упращайтесь и радуйтесь, готовьте Господу, у славе свою, подивьте славу нам. Церкові священниці, отражимо до вас прощення. Просто нам і віцявлюючи мене. Це ніхто поважне чувство баждання. Але кайтемося і живіть. А надо задать Давида о прощении и одно другу, так любишь. Это, кстати, мой зачем.